Жителі Тернівки не пропустили на територію насосної станції сенезаторську машину, яка зливає нечистоти до центральної каналізації. Ці люди скаржаться на сморід, який утворюється. Учасники будуть щоразу блокувати під'їзд до станції, і викликати поліцію, коли приїжджатимуть машини. Нагадаємо, 24 квітня відбулася перша акція протесту, яка тривала годину. Її учасники сказали, якщо на ситуацію з мородом не відреагують, то збереться ще більше людей і вже в іншому місці. Ніна Булах, Новини на Суспільному, Миколаїв.